Доброго дня! Мене звати Микола Шевчук і я автор екскурсії «Кам'яне-Стремісниччя». Ідея екскурсії в мене зародилась декілька років назад. Мені хотілося, щоб люди заглибились в атмосферу ремісництва у сучасних його формах і у давніх. Тому що Кам'янець – це традиційно вважається містом ремісників. З давних давен тут були ремісничі цехи. На нашу екскурсію ми запрошуємо і дітей, і дорослих, і мам з дітьми. Ми готові її проводити для діток від 4 плюс років з дітьми і старших людей. Мене звати Катя, я в нашій майстерні майстер по майстер-класах, і ми нашою командою будемо дуже раді вас бачити у нашій майстерні. Для цього у нас є необхідна кількість фахівців, а також площі наших приміщень дозволяють це зробити. Одночасно ми можемо тут приймати до 40 осіб. Крім того, ви можете розвинути свій творчий потенціал. Ви можете щось створити для себе або для своїх рідних, якусь незабутню річ, яку крім вас більше ніхто не зможе зробити. Особливо цікаві ці заходи будуть у поєднанні з екскурсією по місту. Кожен майстер дасть вам щось своє, якісь свої техніки, якісь напрацювання. Ви з часом відчуєте, що вам ближче, і будете в тих ремеслах розвиватись. Хотіли би мати у партнерах туристичні компанії, які організовують екскурсії у Подільський регіон, і яким хочеться запропонувати своїм клієнтам щось новеньке. Я вважаю, що це дуже цікавий був би туристичний продукт для них. Його можна далі розвинути, додати більше ремесел, більше майстрів. Нам цікава співпраця з організаціями, які займаються дітьми війни, внутрішньо переміщеними особами. Ми теж готові запропонувати їм свої послуги. Крім того, ми робимо християнські сувеніри і сувеніри на загальноукраїнську тематику. Будемо раді співпраці з організаторами фестивалів, спортивних змагань і інших видовищно-розважальних заходів. Дякую благодійному фонду СОС за підтримку наших ініціатив і дякую його проекту «Дітям війни», завдяки яким і відбувається цей захід.